А 198-ю кружком у Смілі ще й досі не подав протоколів до ЦВК. Хто там лідирує і чому суперники засипають суди скаргами, розкажуть наші кореспонденти. 26. Ось так вже другий день 198-ма обласна виборча комісія перераховує голоси на 15 дільницях. Київський апеляційний суд зобов'язав ЦВК перерахувати голоси до 16 годин 1 серпня. Та попри це тут заледве справилися на 5 дільницях. Скрізь помилки. Члену дільничної комісії було видано протокол, де зазначена кількість виборців там 200 з чимось, а нам подано було 500 з чимось протокол. Оскільки кандидат депутата вважає, що протокол неналежним чином оформлений і містить недостовірні відомості, ми змушені встановити, який ж там дійсно реально. Три дні від початку перерахунку голосів окружком засипають подібними скаргами двоє з кандидатів, вказуючи на помилки, постійно наполягають на перерахунку голосів. Голова цієї дільниці виправдовується, мовляв, цифри в протоколах переплутали через втому. Просто не ту графу поставили цифру і все. Ви розумієте, просто поміняли цифри, неправильно написали. Все. І подібних помилок на дільницях, де перераховують голоси, безліч. Попри це, голова окружкому у залі частіше відсутній, ніж присутній. Його вдається впіймати лише випадково, на вулиці. Він каже, до вказаного ЦВК строку комісія навряд чи впориться з перерахунком. А зважаючи на кількість помилок, він би хоч зараз скасував результати виборів на окрузі. Є підстави задуматись, чому такі помилки, і, як ви кажете, як в точечку, чок і є. Ніхто ж не б'є в молоко, от прям в десятку. Я думаю, що підстави є, і це повинна приймати ЦВК. А от в Комітеті виборців України з думкою голови 198-ї ОВК не згодні. Там вважають, що члени дільниць припустили суто технічні помилки, які на результати волевиявлення аж ніяк не впливають. А от те, що на окрузі затягують процес, це в КВУ вважають підозрілим. Була спроба окружної виборчої комісії цього округу викликати представника Центральної виборчої комісії для надання організаційно-правової та методичної допомоги цій окружній виборчій комісії. Тобто окружна виборча комісія намагалась показати, що вона сама не справляється. Якщо визнати бездіяльність цієї комісії, то Центральна виборча комісія може за таким ознаком розформувати цю комісію. Незадоволений темпами перерахунку і лідер перегонів Сергій Рудик. Він це називає відвертим і неприхованим саботажем з боку окружкому. Якщо вони будуть з таким сценарієм працювати, станом на завтрашні 16 годин, максимум, на що вони можуть вийти, це приблизно 8, максимум 9 дільниць. Вони показують 20 актів з дрібних порушень, які не впливають на результати виборів. І таким чином намагається суспільство дати історію про те, що масові порушення. Це класика їхнього нерозуміння ситуації. А ми розуміємо, що задача номер один – витягти рішення, задача номер Б – по ходу закидати судами, судовими позовами, і В – самий гірший сценарій – це пошкодження бюлетнів. Аби запобігти силовому сценарію, в окружкомі цілодобово чергують десятки правоохоронців. Константин Рєдін, Вячеслав Никифоров, подробиці, телеканал «Інтер», Черкаська область.